Вишиваний старовинний одяг, каже хмельничанка Світлана Делікатна, захопив її давно своєю природністю та майстерністю вишивальниць. Ця мережка зроблена саме по цій тканині. Я спочатку навіть не повірила, що реально зроблено таке. Зроблено по коноплі. Перші вишивані сорочки в її колекції були з Вінниччини. Мені дуже подобається, що вона в них є різнокольорових, що є бордо. В колекції сорочки вишиті гладдю і хрестиком. За чим, каже Світлана, можна частково визначати і вік сорочки. Ми хрестики на Україні відраховуємо від 1856 року. Тоді він до нас зайшов. І з тих пір хрестик поселився надійно, тому що хрестиком вишивати простіше. У колекціонерки є сорочки з різних районів Хмельницької області. Для себе вона виокремлює роботу вишивальниць Новоушицького району. Кольорова гама дуже стримана, і в них дуже шикарний малюнок, і якось він так душевно мені лягає. Подобається мені новоушицька сорочка. Хмельницька область, Поділля і Волинь. Давній одяг їхніх жителів різниця усім, каже колекціонерка. Для сорочок Волині, таких як зі Славутського району, характерні комірці та непритаманні Поділлю візерунки. Це занизування. Всі давні українські шви, вони повторювали ткацтво. Тобто ніхто особливо нічого не придумав, ніби ткали по тканині ниткою. До цієї сорочки я ніколи не бачила півників на сорочках, скажу чесно. Світлана розповідає, купує речі для своєї колекції, коли має змогу. Зараз має близько 60 сорочок, жіночих, чоловічих, дитячих, які носили кожного дня на свято, в піст, одягали на весілля. Та однієї сорочки, каже колекціонерка, в неї нема, вишитої синіми або синіми з зеленими нитками, які носили лише в Зінькові Віньковецького району та ближніх до нього селах. Сорочок, вишитих саме в цих кольорах, вона не зустрічала більше ніде. Я думаю, що це їхня якась особливість саме їхнього села. Тому що в них навіть спідниці і хустки теж. Це ж всі шмодні, це, да, і теж не зважаючи, який був час, вони ж підбирали повністю гардероб в кольоровій гамі. Зіньківські сорочки вишивали синіми нитками, допускалися ще зелені. Це зіньківська сорочка. Так, зелені, сині кольори, поквітнення, комір. Ніде не бачили, ми не зустрічали більш подібних, і тому завжди говоримо, що якщо хтось знайде щось подібне, то, будь ласка, скажіть, поділіться, щоб ми хоча б щось побачили, могли порівняти. Станом на сьогоднішній день це є унікальна вишивка і унікальний візерунок. У музеї Зіньківського НВК є й сорочка, яку вишивали 200 років тому. Щоправда, природні барвники від того часу змінили колір. 71-річна жителька Зінькова Ніна Жук, яка вишиває з 13 років, каже, жінки в містечку мусили мати традиційну вишивану сорочку. Хоча майстрині інколи змінювали правила. Її мати вишивала гладдю, та не руками, а швейною машинкою. Простою обичною машинкою вишивала. Знімається лапка. Традиційний, обично синій, зелений. Ну, так як отут, а тут ще сиреневий додавлений. Ніна Жук з 2003 року на пенсії. Відтоді торгує в місцевій крамниці і має можливість вишивати. Жінка розповідає, вишиває все, що їй замовлять і нитками, і бісером, а замовляє більше не з Хмельницької області та навіть не з України. Я дорого не беру. Беру за один хрестик 2 копійки. Мені не тяжко. Наоборот, я якщо вишиваю, то я заспокоююсь. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.